Вітаю, друзі! Ми знаходимося на полях Тернопільщини і сьогодні тут відбудеться унікальна подія. Особливістю цієї події є те, що ми будемо збирати пшеницю протягом 24 годин. Безперервно, беззупинно. Сьогодні в полі буде працювати комбайн серії X9 з жаткою HD45X на збиранні пшениці урожайністю в середньому 8-8,5 тонн. Декілька слів про комбайн X9. У нас модель буде 1000, яка має двигун 13,6 літрів, потужністю максимальною 640 кінських сил, з об'ємом бункера 14800 літрів та швидкістю вивантаження 162 літри на секунду. Також з цим комбайном буде працювати жатка шириною 13,7 метра і особливістю є запатентовані стрічкові подавачі. І для цього експерименту ми будемо працювати без зупинок. Це означає, що в нас буде вивантаження на ходу. Протягом 24 годин комбайн буде постійно працювати. Поряд з комбайном у нас буде працювати обов'язково вивантажувачі, бункери, перевантажувачі. І для того, щоб комбайн працював беззупинно, ми підготували 3 оператора для комбайна і 4 оператори для тракторів з бункерами-перевантажувачами. Ми закінчуємо підготовку комбайна до 24-годинного збирання. І вже через 8 хвилин ми розпочнемо наш тест. Наразі комбайн зібрав близько 50 гектар, і ми вже бачимо зараз, що дуже важливою умовою швидкого збирання є організація логістики в полі. З комбайном працює два бункери-перевантажувачі, які перевозять зерно від комбайна до краю поля, де на них чекають вантажівки. Таким чином ми забезпечуємо безперервну роботу комбайна з мінімальним ущільненням поля. Друзі, а чи доводилось вам стикатися з проблемою, що комбайн не може збирати вночі? Уже відходить сама маса і комбайну досить тяжко працювати. І сьогодні на цьому полі ми переконаємося, до котрої години може працювати комбайн серії X9. На годиннику вже 8 година. Ми продовжуємо, не зупиняємося ні на одну хвилину. І нагадаю, комбайн працює в режимі вивантаження на ходу. В перевантажувачі у нас два перевантажувача, і всю рослинну масу ми подрібнюємо і рівномірно розподіляємо по поверхні поля. У нас наступні умови в полі сьогодні. Висота пшениці 70-75 см, висота зрізу до 20 см. Умови на цьому полі досить цікаві, і напередодні нашого випробування випало досить велика кількість опадів. І наразі сама земля дуже-дуже вогка. Стебла трапляються навіть зелені, але в той же час сам колосок, він уже сухий і досить легко вимолочується. Ну от такі у нас умови в полі. Ми продовжуємо. Скоро сонечко зайде і волога почне підійматися. І ми знову повернемося до вас для того, щоб повідомити, як у нас відбувається і продовжується збирання. Орієнтовно десь о 2-й годині ночі у нас значно почала підвищуватись вологість, роса впала на пшеницю, і нам довелося знизити швидкість, але ми все одно продовжуємо рухатися і продовжуємо тестувати комбайн в дійсно екстремальних умовах. Наше тестування продовжується, але є великий ризик того, що ми будемо змушені зупинитися, у нас гроза. І розпочався дощ, дуже-дуже стрімко росте вологість, тому дивіться далі, що буде. Стійкість комбайна дійсно вражає, і от зараз
Да, погода нам підносить ще один такий дуже неприємний сюрприз. Розпочався дощ, гроза. І ми зараз вирішуємо з господарством, чи нам продовжувати, чи зупинятися, наскільки це питання буде критичним. В цілому комбайн працює м'яко. Це двохроторний комбайн, він має активну амортизацію підвіски під барабаня, що йому дозволяє і навіть у вологих умовах досить стійко і м'яко працювати. Ось вологість вже підвищилась до 18%, ми не зупиняємося. Дощ все посилюється і посилюється, тому ми змушені зупинити нашу уборку. Все, я вигружаюся і ми зупиняємось.